На інтернеті, біля кафе, в кафе. Давайте розбиратися з усіма цими дивними прийменниками. Отож, каже вам подруга, давай зустрінемося в кафе. Shall we meet at a cafe? We say, okay, let's meet in a cafe. Отож, друзі, чи є різниця at a cafe, in a cafe? Вживається однаково і різниці немає. Єдине, що in a cafe означає, що ви чекатимете свою подругу всередині, в приміщенні. At a cafe ви можете бути і всередині, і, наприклад, on a terrace, на терасі. In a cafe, at a cafe, doesn't matter. At a cafe, на терасі або всередині. In a cafe, тільки всередині. І ще, не забудьте, що в інтернеті on the internet, хоча, звісно, що нам хочеться сказати in the internet, так як в українській мові це в, проте в англійській ми завжди кажемо on the internet.